На сьогоднішньому засіданні адвокат обвинуваченого Рошенбек Розметов висловив недовіру колегії та близько 30 хвилин зачитував заяву про відвід суддів. Ненаведення судовим органом своїх рішень будь-яких підстав, які дозволяють тримати особу під вартою протягом тривалого проміжку часу, є несумісним з принципом захисту від свавілля. Систематичні неодноразові порушення колегії суддів норм Кримінального процесуального кодексу України, право встановленого захист на свободу і недоторканність на приватне життя не вселяє довіру, а навпаки викликає розумні сумніви в їх неупередженості. Інші захисники та обвинувачений Ельдар Астанов підтримали заяву адвоката. Я жива людина, я знаходжусь тут, у в'язниці з 2017-го. Ви розумієте, що це таке? Вам не зрозуміти. Я прошу взяти до уваги слова моїх адвокатів. У свою чергу прокурор Сергій Боровик сказав, що підстав для відводу суддів немає. Заяву адвоката Рошенбека Розметова судді не задовольнили. Жодної з визначених законних підстав, що виключає участь колегії суддів у кримінальному провадженні, поки питання не наведено та у судовому засіданні не встановлено, зокрема, не встановлено обставини, які викликають суддів неупередженості суддів. Далі прокурор Сергій Боровик просив суддів продовжити міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Можна забезпечити його належну процесуальну поведінку, зокрема, це означає, що він буде знаходитися під наглядом правоохоронних органів з повною установою виконання покарань. Не впливатиме на свідки, не пораховуватися до суду. Захисники Ельдара Астанова вимагали суддів вибрати більш м'який запобіжний захід – заставу чи домашній арешт із електронними засобами безпеки. Якщо немає жодних доказів того, що Астанов може ухилятися, скритися або вчинити інший злочин, якщо таких доказів за цей час не було і немає, в чому на сьогоднішній день існують ризики? Які ризики? Обвинувачений Ельдар Астанов підтримав захисника. Що би я тут не помічав, прокуратура підтримує суддів, а судді підтримують прокуратуру. Ну, покажіть реальне лице справедливості. Суд продовжив запобіжний захід Ельдару Астанову у вигляді тримання під вартою до 7 липня. Наступне засідання відбудеться 13 травня. Нагадаю, співмешканка Ельдара Астанова, болгарка Дішлі Елізія, зникла в ніч на 1 червня 2017 року. Через 12 днів її тіло знайшли в озері у селі Світанок Рогатинського району. Василь Скрипка, Роман Кучержук, ЮА «Карпати».